включити представників міжнародних партнерів у процес відбору суддів. Наголошую, відбору, а не затвердження. Вища кваліфікаційна комісія суддів України матиме повноваження остаточно схвалювати кандидатів у судді. Однак ВККС не зможе ігнорувати недовіру, висловлену громадською радою, коли йдеться про явну брехню чи конфлікт інтересів кандидата. Юрисдикція антикорупційного суду має відповідати юрисдикції НАБУ і САП. Маємо прибрати надмітні кваліфікаційні вимоги до кандидатів у антикорупційні судді. Зокрема, слід відкинути вимогу про 5 років стажу для суддів. Це не потрібно в суспільстві, яке тотально не довіряє суддям. Судові та апеляційні рішення зможе ухвалювати кожен суддя, який пройшов процедуру відбору. Антикорупційний суд має бути не лише створеним на папері, а й постійно дієздатним. Тому треба прибрати вимогу про призначення щонайменше 2/3 від загальної складу суддів для його роботи. Мусимо забезпечити всі інші законодавчі рішення, необхідні для повноцінного і дієвого старту діяльності антикорупційного суду.